ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про головні події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вони витримали, не витримав бетон. У міжнародному аеропорту Дніпра вшанували загиблих українських кіборгів. Багатомільйонні розтрати бюджетних коштів. Нацполіція Дніпропетровської області зафіксувала розкрадання під час реконструкції набережної. Тепла зима – проблеми для нересту. Через теплу зиму риба у річці Дніпро занадто активна. Водохреще без криги. Як у Дніпрі відсвяткували водосвяття. І про все це більш детально. Офіційно вибачитися і пояснити, що сталося. З цією метою прибула сьогодні до України делегація Ірану. Про це повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко під час прес-конференції. Також одне з основних питань – повернення в Україну чорних скриньок зі збитого в Ірані літака МАУ. Спершу іранська сторона заявила, що не передаватиме знайдені скриньки на експертизу, а спробує розшифрувати їх самостійно. Однак пізніше Іран погодився віддати Україні бортові самописці. Проте остаточного рішення з цього питання ще немає. Багатомільйонні розтрати бюджетних коштів. Слідче управління Нацполіції Дніпропетровської області зафіксувало. Кошти міського бюджету розкрадалися під час реконструкції набережної. Від мерефу Херсонського мосту до вулиці Космічної. Про це йдеться у рішенні Індустріального суду Дніпра. Департамент благоустрою уклав угоду з підрядною організацією СМД «Інвест» на виконання робіт на понад 340 мільйонів гривень. Однак після підписання додаткових договорів сума зросла до майже півмільярда. Правоохоронці з'ясували, вартість деяких робіт завищена майже втричі. За версією слідства, у суму заклали відкат посадовим особам профільного департаменту міськради. Син підривних. Син, який прийшов до батьків, вчинив сварку і погрожував підірвати будинок. Коли пішов геть, то неподалік від помешкання залишив предмет, схожий на вибухівку. Вона небезпечна, підтвердили вибухотехніки, яких викликали патрульні. Зловмисника затримали та викликали слідчо-оперативну групу. Невідому річ доправили на експертизу. Попередньо це запал від ручної осколкової гранати. Вони витримали, не витримав бетон. 5 років тому українські бійці почали виходити з Донецького аеропорту. Приміщення було повністю зруйноване і стало непридатним для оборони. Військові захищали летовище до останнього. Через неймовірну стійкість їх прозвали кіборгами. За ДАБ точились запеклі бої. У Дніпрі вшанували тих, хто не повернувся з поля бою. 242 дні вони тримали оборону Донецького летовища. 242 дні пекла. Не витримав бетон, витримали вони. Тих, кого називали кіборгами. Тих звичайних хлопців і дівчат, які відстоювали нашу незалежність. Марно це було чи не марно, ми дізнаємося за багато років. Але зараз ми пам'ятаємо. Зараз Дніпро і вся Україна згадують тих, хто відстоював і виборював нашу самостійну, незалежну українську державу. Ці пекельні дні стали вічністю для українських військових та їхніх родин. Пам'ятає, як це було, Євген Нальота. Це символ нас як нації. Ми устоялись, так починає Силовайська і закінчує Дебальцевим. Це символ стойкості людей. Ми показали не тільки самі собі, що ми можемо стояти, що ми можемо боротися, можемо воювати. Аеропорт став буфером між двома світами, символом незламності наших воїнів, стіною, яка відділила Україну від руского міра. Відтоді минуло 5 років. Дніпро згадує те, як писалася історія України. Будемо запалювати свічки. Ми запросили і оркестр, і волонтерський хор, і молодь, і ветеранів. І я сподіваюся, що ця традиція вона буде продовжена в наступному році. Під час боїв за Донецький аеропорт загинуло більше сотні українських воїнів. Згадати кожного з них та подякувати живим до музею АТО прийшли волонтери, військові, студенти та просто небайдужі дніпряни. Дата сумна, але на сьогодні війна є. Вона продовжується, вона не закінчилася
хлопці гинуть. І ми мусимо пам'ятати, тому що хлопці, які віддали своє життя за наш спокій, вони не замислювалися, добре це, погано, треба, не треба. Свічки за кожен день оборони Донецького аеропорту. Гімн як символ свободи та незалежності держави. Слова молитви та сльози. Забути неможливо. Пам'ятати, щоб не повторилося. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Пам'ять загиблих українських кіборгів шанували сьогодні і в міжнародному аеропорті Дніпра. На їхню честь відбувся концерт «Реквієм». Такі акції пройшли по всіх аеропортах України. Концерт «Реквієм» у міжнародному аеропорті Дніпра. Він присвячений пам'яті українських військових, які загинули під час оборони Донецького литовища. Вшанувати загиблих прийшла Ірина. Вона знає історію аеропорту, адже народилася в Донецьку. Намагаюсь ходити на кожні заходи, які присвячені нашим героям, які захищали мій рідний край, мій Донецьк, і продовжують захищати. Я навіть не знаю, що сказати. Я іноді не розумію тих людей, які навіть зі Львова кажуть, то там така якась війна. Це наша війна, це наша країна, і ми повинні її відстоювати. Загиблих вшановували під звуки оркестру військового штабу оперативного командування «Схід». Під акомпанемент оркестру заспівав єдиний в Україні хор волонтерів. Сьогоднішній захід, концерт «Реквієм» ми присвячуємо та проводимо задля вшанування пам'яті, в першу чергу, загиблих воїнів-кіборгів під час оборони Донецького аеропорту. 5 років тому впала вежа Донецького литовища, на якій височив український стяг. Оборону аеропорту тримали 242 дні. За цей час полягла майже сотня українських воїнів. За незламні захисників литовища назвали кіборгами. Вони витримали, не витримав бетон, і ми про них згадуємо в ці дні. І сьогодні такий флешмоб, якщо можна так сказати, який розпочався в Бориспільському аеропорті о 10-й годині, зараз тут в Дніпрі, потім в Запоріжжі. Я думаю, що по всій країні будуть сьогодні такі заходи проходити. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Підгородненській міській раді відбулася перша сесія депутатів новоствореної об'єднаної територіальної громади. Обранці разом із міським головою урочисто склали присягу та стали до роботи. На сесії побувала і наша знімальна група. Гімн та оголошення результатів перших виборів. Так розпочалася перша сесія новоутвореної Підгородненської громади. Оголосили результати виборів. Також на ній визнали повноваження депутатів Підгородненської міської ради і повноваження Підгородненського міського голови Горба Андрія Івановича. У громаду об'єдналися 5 населених пунктів. Місто Підгородня, село Спаське, хутор Губиниха, Перемога та Дмитрівка. Згуртувалися майже 20 тисяч мешканців. На сесії 26 депутатів і міський голова склали присягу та отримали посвідчення. Присягаю додержуватись Конституції України, законів України, статуту Підгородненської територіальної громади, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади. Сьогодні я вступив в повноваження депутата, і всі мої дії будуть направлені на во благо жителів Підгороднього. Спасибо. Депутати проголосували за порядок денний та обрали лічильну комісію. У нової влади великі плани. Плануємо реалізовувати ті проекти, які вже розроблені. Це в першу чергу, тому що вже під них закладені кошториси, асигнування, і треба реалізовувати проекти. От найголовніше для нас це реалізація проекту по відкриттю центру надання адміністративних послуг. Моргун Віталій Юрійович. За. Уліфер Віталій Леонідович. За. З деяких питань у депутатів виникли розбіжності. Вони взяли перерву. Уже в середу планують обрати секретаря міськради, заступників міського голови, а також розглянути земельні питання. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Оновлення даних, таку інформацію можна зараз прочитати на деяких інформаційних табло для електротранспорту. Обладнання відновить роботу найближчим часом. За оперативною інформацією Департаменту транспорту Дніпровської міськради, уже працюють 50 електронних стендів. Кілька днів тому містяни почали скаржитися на погану роботу табло на зупинках громадського транспорту. Щоб відновити функціонування електронної мережі, комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» вирішило перейти на новий сервер. Однак це технічно складний процес, тому городянам доведеться трохи почекати. Якщо після свят ви залишилися без грошей або вам не вистачає того, що ви заробляєте за місяць, не впадайте у відчай. Все прорахувати і не допускатися помилок допоможуть експерти. У прес-центрі відкритого фінансова консультантка Інна Старченко розказала, як правильно розпоряджатися сімейним бюджетом, планувати покупки та не витрачати зайвого. Все очень просто. Деньги, которые поступают, они должны нам, соответственно, идти на жизнь, которая у нас есть сейчас. Деньги должны направляться на меня завтра, да, то есть на нас в будущем. И, соответственно, деньги должны направляться на цели, которые вот будут там в течение года, два, три. То есть такие краткосрочные цели. Вот, поэтому это все нужно планировать, и я за планирование. Те, кто планирует, у того все происходит вовремя, даже при любом доходе, который человек имеет. Гонка розпочалася. Дніпро долучився до всеукраїнського змагання за звання культурної столиці країни. Загалом заявки подали 13 міст. В Дніпропетровській міськраді для участі в конкурсі створили портфель з 13 ініціатив. На фестивалі програми та освітні проєкти, які оцінюватиме експертна комісія. Головний переможець конкурсу отримає 25 мільйонів гривень на втілення своїх івентів. Яке місто стане культурною столицею України, дізнаємося вже у березні. Безусловно, там, ну, соревноваться, например, с тем же Львовом очень сложно, потому что они позиционировали себя как культурная столица много лет, они подготовили очень хорошую заявку, но мы верим в победу, и, в общем-то, вот отсчет пошел. Із зірками на одній сцені діти з вадами зору заспівали разом з пікардійською терцією. Такий незвичний проєкт заснували цьогоріч вперше. Дійство побачили Львів, Рівне, Житомир, Вінниця. Відбулася прем'єра і у Дніпрі. Слухала композиції і наша знімальна група. «На білих лапах» – так називається альбом, створений спільно пікардійською терцією та незрячими дітьми. 10 талановитих зірочок зі Львова і Дніпра, з Рівного та Миколаєва, з Івано-Франківська та Тернополя. Серед співаків і дніпрянка Марія. У дівчинки абсолютний слух, вона полюбляє Моцарта. Я мріяла про виступ в проєкті «Казка на білих лапах» з пікардійською терцією, з такими заслуженими людьми, це такі 6 чоловіків, вони такі зірки світу, вони акомпонують те, що співають діти. А ось Олена зі Львова, всебічно розвинута дитина, займається плаванням і музикою, грає на бандурі. Було дуже легко, тому що вони надихають, вони всі позитивні дуже і надихають на роботу. Сьогодні я виконую пісню «Різдвяну». Організатори концерту вважають, це унікальне сценічне дійство, яке має змінити не одну людину і навчити бачити душею. Дітей відбирали до гурту на конкурсній основі. Основна вимога – вміти зворушити глядача. Старалися при відборі дітей давати перевагу не тільки вокальним даним, але й тому, наскільки кожна дитина текст поезії або текст власне різдвяної пісні пропускає через власне серденько. Дитяча безпосередність і незмінний пікардійський звук. Різдвяна казка, яка залишається в серці кожного, хто її почує. Незабаром новорічними піснями насолодяться мешканці столиці. Цьогоріч це остання зупинка пікардійської терції. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Водохреще без криги. У Дніпрі відсвяткували водосвяття. Пірнути у холодну воду наважились тисячі людей. Для купання у місті обладнали з десяток місць. Біля кожного чергували рятувальники. Деталі від знімальної групи «Відкритого».
Відсутність льоду і традиційної ополонки на річці Дніпро не скасувало традиції купань. Олександр занурюється вже 5 років. Цього дня привів і свого сина. Для нього це занурення – дебютне. Це є одним із прикладом віри нашої православ'я. Христос хрестився в річці Йордан, і ми наслідуємо його і таким чином. Є одним із поклонінь Господу нашому і силу волі. Не новачок у зимовому купанні і Олексій. Прийшов разом із друзями. До водохреща підходить серйозно. Кажуть, до цього дійства потрібна підготовка. Це в нас це давня традиція, вже 10 років. Так що сьогодні ми не могли це, ну як, пропустити там з русского на український. Тому ми кожен год ходимо і ныряємо в прорубь. Жаль, що в цьому году нету проруби. Ну, це нас не остановило. Перед зануренням обряд освячення води. Боже, благослови і освяти амінь ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Вода лише може очищати наші думки, наші десь як лікувати душу і тіло, для того, що ми маємо і традицію, і церковний такий навіть і порядок, і устав, що ми 19-го числа звершується навіть інколи бував урочисті ходи на річки, на озера, для того, щоб освячувати воду, щоб люди і принесли з собою воду, і освятили, і принесли додому, і покропили домівки. Для зимових відчайдухів обладнали палатки. У них люди могли перевдягнутися. На березі палало вогнище для зігріву. Зігрітися можна було і гарячим чаєм та посмакувати гречаною кашею. Піднесеного настрою додавала ритмічна музика. За порядком спостерігали рятувальники та правоохоронці. Пожарні круги, у нас знаходяться пожарні жилети, у нас є лодка «Калібрі», з допомогою якої ми можемо проводити оперативні дії по спасенню людей на воді. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Тепла зима – проблема для нересту. Через відсутність криги риба веде активний спосіб життя, зазначають експерти. Весною це може призвести до збою нересту. Деталі від нашої Кристини Малікової. Зима перевалила за екватор, а річка Дніпро все ще не бачила криги. Льодова ковдра на водоймищах вкрай важлива для риб, наголошує доктор біологічних наук Роман Новицький. Коли стоїть крига, риба менше рухається, менше витрачає енергії, калорій. Вона дуже активно від'їдалася восени, і багато коропових риб, наприклад, в цей період взимку, коли є крига, вони просто стоять в оцепенінні і чекають, коли наступе уже більш такий теплий період, коли піде тала вода під кригу, і тільки тоді вони починають рухатись. За відсутності криги риба рухається всю зиму у пошуках їжі. Долає десятки кілометрів, тим самим вичерпує свою енергію. Навесні це може стати проблемою. Риба буде занадто виснажена і схильна до хвороб, тому відкладає менше ікри. Синоптик Василь Гринчак зазначає, такі теплі зими були на території України понад 15 років тому. Вважає, це пов'язано з проблемою глобального потепління. У зв'язку з глобальним потеплінням, про яке ми всі говоримо, з 1987 року на Дніпропетровщині кожного року середньорічна температура підвищується на 2-3 десятих. І такі теплі зими, досить жарке літо, коротша зима, стала весна, досить нетривалий період, довга тепла осінь – це такі прикмети клімату, вже, ну, як сучасного клімату. Та у гідрометеоцентрі кажуть, що є надія, що зима порадує снігом та морозцем. І у риби буде можливість відправитися на зимовий відпочинок. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.